Вечір добрий, час новини Інтері. До вашої уваги вся важлива інформація станом на цю годину. Я Ганна Гамонай. Злочинця-віртуоза затримали на Дніпропетровщині. Бандит став справжнім конкурентом Федеральної резервної системи. Штампував 100-доларові купюри. І робив це так майстерно, що зелені приймали навіть у банківських обмінках. Правоохоронці кажуть, злочинець сам зробив кліше і довго тренувався. Про всі подробиці операції цього гучного затримання трошки пізніше у матеріалі Антона Нечипуренка. Дочекайтесь. На Полтавщині викрили міжнародний канал постачання наркотиків. Громадянка Росії збиралася вивезти 0,5 кілограма марихуани, запакувавши речовину в тушки качок. При собі жінка мала квитки на потяг Полтава-Москва. Її затримали, коли вона їхала в мерседесі з невідомим чоловіком. Жінка зізналася, що наркотик купувала у водія авто і робила це далеко не вперше. Тому правоохоронці обшукали житло водія. Там вони знайшли ще 2,5 кілограма зілля. Тепер наркоторговцям світить від 5 до 10 років ув'язнення. Заради щоденної дози наркотиків двоє злочинців щодня грабували громадян на залізничному вокзалі Луганська. Правоохоронці затримали чоловіків. Детальніше Дмитро Казанцев. Двоє знайомих, об'єднаних спільною залежністю, навідались до Луганська. На вокзалі вони собі обрали зручне місце, майже безлюдна зупинка. Тут злочинці знаходили жертв. Придивлялися до телефонів, планшетів чи ноутбуків, потім представлялися міліцією і вимагали речі на перевірку. Саме так вони підійшли до студента, який тільки-но приїхав із Харкова, попросили віддати ноутбук, нібито на перевірку, чи він не крадений. Я ж, звісно, не згодився, і після цього вони показали свой нож, и тогда я, конечно же, как бы отдал ноутбук. Вот. После этого один остался со мной, а второй пошел на ЖД вокзал. Через кілька хвилин чоловік передзвонив напарнику і наказав дати слухавку юнакові. Повідомив, що з ноутбуком усе гаразд, і зараз його товариш сходить і принесе. Втім, ніхто не повернувся, і хлопець зрозумів, що його пограбували. Одразу повідомив у міліцію. Зловмисників затримали, коли ті ще не встигли збути крадене. На допиті зізналися. Вже по кілька років сидять на голці. І щодня потребують чималих коштів на ін'єкції. Ну, щоб один раз мені... Уколоться надо гривен 200-250. Как часто вы курите? Ну, каждый день, там, раза два в день. Від цієї залежності страждає і сім'я затриманого. Кажуть, що раніше виніс із дому все, що можна було продати. Слідство вже з'ясувало, що двоє спільників причетні ще до 5 подібних злочинів. На цьому ж місці вони зривали з жінок коштовності, а в чоловіків вихоплювали телефони. Неоднократно дані лица приїжджали в город Луганськ, де совершали різні види преступлення. В настоящий момент останній знаходиться в СІЗО города Луганська і по даному факту проводиться розслідування. Злочинцям інкримінують розбій. Їм світить від 7 до 10 років позбавлення волі. Дмитро Казанцев, новини телеканал «Інтер». Проїзд у столичному громадському транспорті все ж таки подорожчає до 3 гривень. Проект відповідного рішення вже з'явився на сайті мерії. Електронних квитків на разові та багаторазові поїздки поки не буде. Принаймні до наступного літа, кажуть чиновники. А от вартість звичайних квитків може зрости вже через 2 місяці. 3 гривни – это разовый проезд в одном виде транспорта. Если я сказал пару месяцев, то с 1 января это никак не получается. Это все равно после старого Нового года, не раньше, думаю, что к февралю. Прем'єр-міністр незадоволений тим, як поповнюється державний бюджет. Про це він сьогодні заявив чиновникам та міністрам. Прем'єр каже, прості люди жаліються йому, що соціальні виплати затримують. Перший віце-прем'єр одержав завдання подати графік ліквідації затримок і пояснити, коли люди нарешті дочекаються обіцяного. Інші керівники, відповідальні за наповнення бюджету, мають, за словами Азарова, давати стільки грошей, щоб вистачало на всі передбачені законом виплати. Я цілком згоден з жорсткою критикою голови держави. Вважаю, що настав час зробити жорсткі кадрові висновки щодо тих керівників, які несуть відповідальність за невиконання поставлених перед ними завдань. Є доходи, є розходи. Нема доходів, нема розходів. Нагадаю, напередодні Віктор Янукович розкритикував діяльність Міністерства економічного розвитку і торгівлі, регіонального розвитку, а також Міністерства будівництва та житлово-комунального господарства та Мінпромполітики. У Києві на вулиці Дегтярівській накрили пекарів, що виготовляли лаваші у повній антисанітарії. Біля пічки, де пекли хліб, гори сміття. А щоб тепло даремно не пропадало, працівники дивопекарні сушили над нею спідню білизну. Випічку продавали в точках продажу шаурми по всій столиці. Під час перевірки узбеки, які і готували лаваші, повтікали.
А хто залишився, не показав контролерам ані санітарних книжок, ані інших документів. Безпаспортних трудових мігрантів з Узбекистану найняв київський підприємець, який тримав кіоски з шаурмою. Він затриманий. У Шахтарську на Донеччині комунальники вже третій день не можуть прибрати дерево, що впало на автомобіль. До того ж, вони ховаються від власника машини, який вимагає відшкодувати збитки. Мешканці будинку, у дворі якого це сталося, стверджують, там всі тополі небезпечні і можуть впасти будь-якої миті. Докладніше Ірина Сиченко. Ця тополя впала на припарковану поруч із під'їздом ладу ще в неділю. Дивом не накрила ще й візочок із малюком. Його встигли забрати кількома секундами раніше. Стояла от коляска, от муж мене забрав. Заходимо, я слышу грохот прям такой сильный. Виглядаємо, впало дерево. Ми кожен день виходимо, кожен день гуляємо, страшно це все. А от автомобілю дісталося добряче. Щоб зрозуміти, чи взагалі ладу можна відремонтувати, її потрібно дістати з-під стовбура. Обратился в ЖЭК, ну, с такой ухмылкой, понятно, что как будто они ни при чем. Говорят, что якобы у них не стоят эти деревья на балансе. Мешканці будинку кажуть, живуть у постійному страху. Гілки тут падають часто. Ходили в ЖЭК, говорили, ну, если б убило, ну, не убило же. Люди кажуть, 3 роки тому комунальники позначили аварійні дерева з зарубками, але так і не спиляли. Деревина просто розповзається у руках, як мокрий картон. Ці тополі висадили ще півстоліття тому, тож можна сказати, що вони не просто старі, а старезні. ЖЕК у сусідньому будинку, але директора на місці немає. Нібито поїхала до міськради. За головного – двірник. Я тут при чому? Моє діло – територію убирати все. У мерії керівника ЖЕКу теж ніхто не бачив. Начальник міськуправління комунального господарства такою поведінкою підлеглих обурена. Все деревья, которые находятся на придомовой территории, находятся на балансе жилищно-эксплуатационных предприятий. У нас не было заявки, что это дерево требует первоочередного решения. Это опять же все претензии к нашему жилищно-эксплуатационному предприятию. Власнику понівеченої машини в мерії порадили позиватися на керівництво ЖЕКу до суду. І запевнили, після такого скандалу розірвуть договір з цим підприємством. А злощасне дерево розпиляють і вивезуть до кінця тижня. Ірина Сиченко, Олег Подоприхин, новини телеканал Інтер, Донецька область. У Житомирській області родичі не можуть поділити дворічну дівчинку. Рік тому Оленка мало не залишилась круглою сиротою. Після отруєння грибами мама дитини померла, а за життя її батька лікарі боролися протягом кількох днів у реанімації. Сім'я покійної дружини вирішила, що не може довірити дитину такому батькові і забрала її до себе. Проте чоловік не змирився і через суд відстояв своє право на доньку. Відтоді між родичами почалася справжня війна. Бойові дії перемістилися тепер в студію ток-шоу «Стосується кожного». Чим закінчиться ця історія, дивіться одразу після новин. Посольство Польщі у Москві закидали димовими шашками. Протест влаштували представники опозиційної партії «Інша Росія». Активісти розтягнули банери, кинули кілька шашок у бік дипмісії, вимагаючи ставитися до Росії з повагою, цитую. 4 порушників затримали і відправили у поліцейських відділок. Сьогоднішній інцидент – відповідь на останні події у Польщі. 11 листопада польські націоналісти і праві радикали провели у Варшаві марш незалежності, в ході якого біля воріт російського посольства підпалили поліцейську будку, а в бік амбасади летіло каміння, фаєри і петарди. І про інші події в огляді Андрія Чернишкова. Президентові Росії Володимиру Путіну присвоїли найвищий 9-й дан у корейському традиційному бойовому єдиноборстві тхеквондо. Диплом і почесний пояс йому вручив президент Всесвітньої федерації тхеквондо. Отримавши пояс, Путін скромно заявив, що навряд чи заслужив такої честі. Цікаво, що в дзюдо, яким володіє російський президент, він удостоєний лише 8-го дану. Усього ж їх 12. Рейтинг американського глави держави досяг рекордного мінімуму. Останні опитування показують, що Барак Обама користується підтримкою менше ніж 40% жителів США. Спостерігачі вважають, що до такого різкого падіння популярності президента призвели не тільки останні промахи в політиці Білого Дому, а й особисті якості глави держави. Вперше американці висловили думку, що Обама ненадійний і нечесний.
Легендарний боксер Майк Тайсон перед боями нюхав кокаїн і махлював на здачі допінг-тесту, використовуючи штучний статевий орган. У цьому він сам зізнався у своїх нових мемуарах. Залізний Майк написав, що перед кожним боєм вживав кокаїн і курив марихуану, а коли було потрібно здати допінг-пробу, використовував штучний статевий орган, попередньо наповнений чужою сечею. Такий спосіб шахрайства придумав сам Тайсон. Триптих Френсіса Бекона пішов з-під молотка за 142,5 мільйона доларів. Картину продали на аукціоні Крістіс у Нью-Йорку. Робота експресіоніста, на якій зображений близький друг Бекона, художник Люсьєн Фрейд, стала найдорожчим твором мистецтва, будь-коли проданим на аукціоні. Крістіс непогано заробив і в Швейцарії, там аукціонний дім продав найбільший помаранчевий діамант. Рідкісну коштовність придбали за 35,5 мільйони доларів. Виручена сума удвічі більше прогнозованої до торгів. Помаранчевий діамант вагою майже 15 каратів вважають унікальним. У природі такі камені трапляються дуже рідко. Скандальний мер Торонто розпродує ляльок, схожих на себе. Так Роб Форд збирає гроші на благодійність. Перші екземпляри фігурок зі смішною головою, що хитається, мер вручав покупцям особисто. Коштувала лялька Робі Бобі 20 доларів, розкупили їх миттєво. Згодом ексклюзивні сувеніри почали перепродувати в інтернеті. І вартість зросла до 2 тисяч доларів. Роб Форд прославився після того, як публічно зробив кілька щиросердних зізнань. Спочатку перепросив за куріння крек-кокаїну, потім за погрози вбити своїх опонентів. Більше того, пояснив, що ганебні вчинки – наслідок сильного алкогольного сп'яніння. Зірковий український футболіст Артем Мілевський розбив своє Феррарі. Аварія сталася в Туреччині, де нападник виступає за місцевий клуб Газіантепспор. Мілевський не впорався із керуванням і влетів у відбійник на кільцевій дорозі біля міста, повертаючись з аеропорту. Футболіст не постраждав, а от передня частина автомобіля перетворилася на купу заліза. Феррарі такої моделі коштує від 200 тисяч євро. Поліція з'ясовує, чи був Мілевський на підпитку. У Чернівцях впіймали злодіїв, що вкрали елітне авто, підозрюють не єдине. Натрапили міліціонери на них, займаючись пошуками зниклого місяць тому японського позашляховика. Авто знайшли в гаражі, а в ньому засоби зламу автомобільних замків, приладдя для змінювання номерів, самі номерні знаки, а також значну суму грошей. Автівку повернули власнику, нині ж перевіряється причетність господарів гаража до подібних викрадень. І повертаємось до заявленої раніше теми. Мешканець міста Синельникова на Дніпропетровщині, який займався ремонтами, паралельно виготовляв 100-доларові купюри. І підробляв їх настільки майстерно, що банки та обмінні пункти без вагань купували його валюту. Вона мала всі ступені захисту. Експерти-криміналісти, що прибули до підпільної лабораторії, відчули себе новачками поруч із затриманим. Деталі у Антона Нечипуренка. Як виготовити долари з підручних матеріалів, затриманий із задоволенням показав міліціонерам і понятим. Нам ви зразка сюди. Ви ця бумага, тобто не от це, а обробована, з повозкою, з водяним. Все вручує. Ви там спите, і слухайте. Роботу інтелектуально над кліше 50-річний чоловік півтора року поєднував із фізичною. І щоб це зробити, час треба багато, і жити за що то треба було. Роботу, ремонти, відділочні, там все. Втім, вдома, у найманій квартирі, набагато більше обладнання для виготовлення доларів, аніж господарського начиння. Після спеціальних купюр ви перевіряли їх, так? Ну, а як же ж. 100-доларову купюру чоловік відтворив до найменших дрібниць. Використовував магнітну ленту з магнітофоном, де зчищав магнітний слой і впаював, і лаком скривав в купюри ці магнітний слой, що навіть детектор, магнітний детектор в банках не мог определити, подлинна купюра чи фальшива. Підробні зелені обмінні пункти відділення банків приймали без вагань. Фальшивомонетник наштампував, каже, всього 1000 на 10. Втім, не впевнений, ніколи не підраховував. Ізготовлені купюри збивались в пункти обміну валют, або банківські учреждення з цілею обміну на гривні на території Запорожжя, Дніпропетровська, Донецька. Виготовляв долари чоловік самостійно. Зайнявся цим, щойно вийшов із в'язниці у 2009-му, де відсидів 2 роки теж за підробки. Працюючи над цим день у день, методом спроби помилок, вважає, нарешті досягнув гідного рівня. Чесно говоря, якщо мені сказали, що раніше показали мою купюру, сказали, що це можна зробити, я б не повірив. Что-то реально.
Фальшивомонетнику загрожує від 5 до 10 років за ґратами. З огляду на те, що судимість у нього друга, відповідальність буде важчою. Всі ми за що-то повинні відповідати? За поступки. Антон Чепуренко, новини, телеканал «Інтер». Тіна Тернер відмовилася від громадянства США. Популярна співачка тепер має швейцарський паспорт. Сама Тернер заявляє, що віднині зі Штатами її пов'язує лише сім'я. Також вона підкреслила, що в майбутньому не має наміру жити в Америці. 74-річна співачка вже майже 20 років живе у Швейцарії зі своїм чоловіком, музичним продюсером Ервіном Бахом. Про своє бажання відмовитися від громадянства США зірка заявляла ще на початку року. Її рішення дуже збентежило та вразило американців, які не можуть зрозуміти такий дивний, на їхню думку, вчинок співачки. Одразу після новин дивіться ток-шоу «Стосується кожного» о 20-й. Не пропустіть підсумки дня у програмі «Подробиці». Я прощаюся з вами до завтра. Бажаю вам приємного вечора.